Ми отримали виклик на пожежу. Сказали пожежні, що тут було дві малолітні особи. Вони тут, можливо, гралися з сірниками і вийшла пожежа, і все. Бачите, можливо, гралися чи курили тут щось. Подивимося тут, погуляємо, може тут десь ці хлопці з'являться ще. Територія колишнього танцмайданчика, вона знаходиться в аварійному стані, вона не працює. Працівники, які прибирали територію, помітили задимлення з даху, викликали пожежно-рятувальну службу. Ну, але перед цим помітили, що звідти перелізли, вискочили двоє хлопців, десь років 13-15 віком. Ну, звичайно, ніхто їх не затримав, вони втікли. Але загоряння відбулось, там дах в поганому дуже стані, сухий, дерев'яний. Ну, оперативно приїхали всі відповідні служби, і це все діло вдалося загасити. Я вже із своїми колегами говорив, найближчим часом ми зробимо все можливе, щоб його демонтувати взагалі, щоб там більше подібних випадків не відбувалося. Але приміщення, я повторюсь, в аварійному стані, і найближчим часом треба буде вирішувати його подальшу долю, чи звертатись до депутатів з проханням виділяти кошти і ремонтувати його, чи, ну, вже подивимось, будемо живі, подивимось, що з ним робити на майбутнє. Проблемний об'єкт, постійно шприці, постійно наркомани. Я особисто звертався до пішого патруля, буквально позавчора, який тут проходив, просив, аби вони звернули увагу на той об'єкт, аби вони включили його до свого маршруту і постійно робили там обходи. Ну, на сьогоднішній день, на жаль, я не бачу зворотньої реакції, скажу відверто, ми в тому районі не спостерігаємо практично піших патрулів, роботи піших патрулів.